12 шахедів випустила Росія по Україні. Цієї ночі сили ППО збили більшість, 8 дронів. Всі на підльоті до Києва. Атака на столицю скоєна після 25-денного затишку. Дані на цей момент без жертв та руйнувань. А от на Вінниччині та Полтавщині внаслідок нічної атаки є влучання в об'єкти інфраструктури. Попередньо постраждалих немає. Ну і зараз ми дізнаємося оновлену інформацію про цю нічну атаку дронами. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо. Вітаю, доброго дня. Отже, хотілося б дізнатися, передусім, чи виключно шахедами тероризували цієї ночі росіяни Україну, чи застосовувались інші якісь засоби для... Ну, ми розуміємо, що вони намагаються зараз виявити так і ті патріоти, які ми отримали, і пробити, так би мовити, нашу ППО. От питання, чи тільки шахеди були застосовані? Ну, шахеди, так, повідомляли ми, що дійсно шахеди застосовувались. Ну, треба розуміти, що окрім шахедів, вони застосовують і керовані авіаційні бомби. Зокрема, можливо, одна з них і там десь в Росії впала, ви бачили, мабуть, відео. О, тому противник, в принципі, не перестає застосовувати тактичну авіацію для того, щоб атакувати саме прифронтову територію нашу. Ну і так само артилерію. Шахеди, бачите, вже третю ніч поспіль залітають з різних напрямків. Цього разу вже з Брянської області атакували і відпрацювало повітряне командування «Центр» з її сухопутними військами протиповітряною обороною. На жаль, не вдається знищувати всі, ну, але будемо посилюватися. Ну, те, що вони там вишукують, як ви кажете, ну нехай шукають, ми ж теж не сидимо, склавши руки, і будемо їх знищувати і так далі. Ну, от декілька місяців тому на території України літали якісь повітряні кулі та із відбивачами дзеркальними. От зараз росіяни продовжують їх запускати чи ні? Ну, не було інформації останнім часом про запуск тих повітряних куль. Ну, тут мається на увазі, що мають бути певні погодні умови, зокрема, так, для того, щоб їх запускати. Ну, принаймні, вітер має дути туди, куди треба. Можливо, вони і застосовували раніше їх. Ну, на те зараз особлива увага не акцентується. Ну, не є така велика проблема, це повітряна куля. Її оператори ідентифікують, і просто вона летить собі далі, фактично шкоди там громадянам від тої кулі немає ніякої. Пане Юрію, а я хочу запитати про систему оповіщення цієї ночі, тому що дуже дивний був такий малюнок цієї повітряної тривоги таким собі пунктиром. На початку вона тривала з 0 годин 9 хвилин до 28, потім припинилася, вщухла на 10 хвилин, оголосили відбій повітряної тривоги, а потім знову через 10 хвилин і тривала вона вже 3 години. Можете розказати, чому так? Ну, власне, перельоти були МіГ-31, з цим фіксували, про це були сигнали повітряної тривоги. Ми знаємо, що МіГ-31, ну, пізніше тривога була пов'язана з шахедами. Розуміло, що коли летять шахеди, до третьої ночі фактично була бойова робота, то тривога буде таки тривалою. А напередодні шахедів був переліт зафіксований літака МіГ-31, який є можливим носієм ракети «Кінжал». Вже давно не було, так, ну, порівняно давно, так, тривог пов'язаний з саме МіГ-31, які базувались на території Білорусі. Давайте про Білгород. Ви його згадували, пане Юрію. Росія бомбардує не лише міста України, а й свої. От така от дивина, так? В Білгороді вибухнула напередодні авіабомба, яка, власне, випала із винищувача Су-34, який пролітав містом. Міноборони Російської Федерації пояснили це позаштатним сходженням боєприпасу. Відео вибуху оприлюднило Радіо Свобода. Унаслідок розриву постраждали 2 людини, пошкоджено кілька будівель, автомобіль. Сталося напередодні ввечері. Це і РНБО України відреагувало на інцидент заявою, що Росія продовжує провокаційні обстріли власних міст, аби залякувати людей і нагнітати ескалацію. Білгород, нагадаємо, розташований за 40 кілометрів від нашого кордону, а російські літаки регулярно пролітають над містом, прямуючи до України. Ну, так, от ви відео вже показали, зрозуміло, що постраждало там чимало людей, як видно, що автомобіль просто підлетів вверх
Думаю, що є там серйозні наслідки. Ну, що тут можна коментувати? Ну, вони регулярно це роблять, це видно на нашими засобами радіолокаційної розвідки, що російські літаки з різних напрямків атакують Україну саме ось цими бомбами, які зараз розриваються уже у їхніх містах. Ну, хочу сказати, що тут зараз просто багато камер, так, багато людей з телефонами, тут уже не приховаєш, тому вони і визнали. Ну, хоча я зробив декілька скріншотів собі на сторінку, де самі вони коментують, що наш самоліт, сошла бомба, мабуть, запретять там польоти, тепер нашим літунам кому-то дадуть і так далі. Ну, напередодні зробили ці скріншоти, але вже влада російська визнала. Можливо, таких випадків є і більше. Чому я починав, що тут багато камер, що не приховаєш? Але такі бомби могли падати і десь інде сходити, тому що роблять вони все швидко, застосовують їх щоразу більше. І, а там, де швидко робити, де робити, як би мовити, халатно відноситися до цієї роботи, то будуть от частіше траплятися і такі випадки. Ну, але те, що нам від того не легше, нам потрібно все ж таки розуміти, що ця загроза, вона буде посилюватися, Росія буде нарощувати виготовлення цих керованих авіабомб. Бомб у них достатньо, це стара радянська бомба, лише питання в їхньому допрацюванні, модернізації, обладнанні GPS-навігацією та крилами. Саме тому от і очікуємо ми побільшення систем протиповітряної оборони збільшеного радіусу дії, такі як Patriot. Сьогодні командувач повітряних сил повідомив в своєму телеграм-каналі, що перевірив уже роботу систем Patriot на одному з напрямків. Таким чином, він вже стоїть, Patriot, на бойовому чергуванні в системі протиповітряної оборони держави і вже захищає повітряний простір. Ну, питання в тому, що треба більше таких систем. Очікуємо сам ПТІ. Ну і очікуємо гарних новин від Рамштайну, де всі ми знаємо, чого ми більше хочемо всього. Зараз ще поговоримо про Рамштайн, та, але дуже хотілося ще поточнити. Те, що вони там самі себе бомблять, нехай скільки завгодно. А що стосується того, чи наважуються вони тепер, цими останніми днями, коли вже відомо про Петріоти, чи наважуються вони залітати вглиб нашої території і на скільки кілометрів? Ну, вони вглиб нашої території не залітають, я трошки поправлю. Вони завдають ударів дистанційно, але підлітають ближче до нашої території, тобто кілометрів на 50 приблизно. Ну, так нам потрібні далекобійні системи, щоб їх відганяти подалі. Ну, на жаль, не так багато у нас сьогодні тих Петріотів, так, і не буде так багато в перспективі і сам ПТІ, але все одно посилювати напрямки ми можемо. І тому продовжу думку, що від Рамштайн ми очікуємо позитивних сигналів щодо F-16. Це те, що дійсно допоможе, це те, що дійсно їх віджене. А оці 50 кілометрів, вони саме досяжні для систем Patriot. Небагато цих систем, але якщо є, то вони могли би діставати. Ну, враховуючи, так, радіус, дальність, так, та Patriot'ів на 150 кілометрів. Ну, це максимальна дальність, так, яку може. Тут повинні бути всі сприятливі умови, в залежності, де буде сама установка розташовуватися. Ми ж теж не можемо поставити її на кордоні і зробити її уразливою для звичайної артилерії. Тому тут треба розуміти, що військова справа не проста штука, військова наука. Тут треба обхитрити ворога. Ворог намагається знищити нас, ми його. Тому різні підходи. Але Patriot все ж таки це система, яка дозволяє діставати значно далі повітряні цілі, ніж та, що у нас є сьогодні С-300. Саме тому ми розраховуємо на те, що дійсно будемо впливати десь на різних напрямках, можливо, на сході країни, можливо, на іншому, для того, щоб відганяти російську авіацію подалі. Ну, але, ще раз кажу, без F-16 тут буде важко обійтись, тому що це літак, який вже на до 180 може діставати повітряні цілі, і робити це значно швидко, злітаючи з аеродрому, підлітаючи в будь-яку точку на південно-східних чи північно-східних кордонах. І таким чином не просто буде російським льотчикам з цією проблемою боротися, вони будуть просто втікати. У важливих переговорах, ну, зокрема, таких як Рамштайн, ніхто не покладається просто на удачу. Це всі результати, які зараз ми маємо на даний момент, це результат
важких перемовин. І ми, власне, сьогодні, за результатами сьогоднішнього «Рамштайну», очікуємо отримати підтвердження щодо подальшої підтримки партнерами і серед пріоритетів, власне, і посилення протиповітряної оборони, про що ви говорили, боєприпаси до артилерії і подальше навчання наших військових, не лише Збройних сил і інших підрозділів, які боронять нашу державу від російських окупантів. І от про це, до речі, говорив перед початком засідання міністр оборони Олексій Резніков в коментарі Радіо Свобода. Давайте ми почуємо міністра і продовжимо розмову. І очікування дуже прості. Отримати запевнення, що нас будуть продовжувати підтримувати, що будуть розуміти наші пріоритети. Це номер один, це протиповітряна оборона, в першу чергу на землі, тобто ракети, пускові установки ще більше і ще більше. Друге, це ammunition, як це переклад, боєприпаси до артилерії в першу чергу. А також броньовані машини, продовження підтримки їх, тобто ремонт, оздоблення і так далі, для того, щоб ми могли успішно виконати наш план. І, звісно, тренування наших військових не тільки Збройних сил України, а ми будемо, я сьогодні буду порушити питання про включення до тренінгових програм наших хлопців з Національної гвардії, наших захисників, захисниць прикордонної служби та Національної поліції. Пане Юрію, не злетіло слово F-16 зі слів пана міністра. Що це означає? Що все ж таки не треба покладати за великих надій на цю зустріч і лишень чекати на системи ППО, про які він згадав? Ну, знаєте, американські партнери, не лише американські, наші західні партнери, хто англійською мовою кажуть «step by step». Тобто крок за кроком будуть допомагати тим, що зараз найнеобхідніше визначаються пріоритети, але F-16 – завжди в пріоритеті номер один і обговорюється питання. Питання дійсно протиповітряної оборони сьогодні надзвичайно важливе, саме надання зенітних керованих ракет, боєприпасів до них і нових систем. Ну, знаємо так, що ми багато використовували за зиму та осінь зенітних керованих ракет. Понад 1500 лише по шахедах та крилатих ракетах випущено під час атак критичної інфраструктури. Знищено цілий, маю на увазі, понад 1500. Плюс інші варіанти. Ми не повинні давати можливість послаблення нашої системи ППО, тому що російська авіація буде вже летіти не 50 кілометрів до наших кордонів, а буде залітати сюди. А цього допустити ніяк не можна, і ми мусимо посилюватися саме боєприпасами не лише артилерії, а й зенітними керованими ракетами. Це надзвичайно важливе питання. А тема F-16, повірте, обговорюватись буде в будь-якому разі, не тільки в Рамштайні, вона не сходить з порядку денного жодної години, жодного дня. Ну, тут, до речі, є свіжа заява генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який сказав, що обговорення передачі Україні винищувачів F-16 продовжується, тому ми відчуваємо певний стриманий оптимізм стосовно передачі нам сучасних винищувачів F-16. Наостанок, пане Юрію, хочу запитати. Розвідка зараз попереджає про накопичення Росією ракет. І я от передивився певну статистику за кількістю одномоментно випущених Росією ракет по Україні. Найбільша масова атака ракетна була 24 лютого. 160 ракет тоді було випущено по території України. А станом на зараз, які можливості має Росія, щоб от зробити отакий одномоментний запуск? А все залежить від того, скільки буде в готовності саме носіїв. Як правило, Носіїв, не пускових установок, не точок звідти запускати. Ракети вони використовують для атак України ракетами, ракети морського, повітряного, наземного базування. Тобто повітряне базування – це літаки Ту-95, Ту-160. Вони можуть злетіти в достатній кількості. Ну, як правило, вони можуть випускати 50-70 ракет. Це вже, ну, так, примасованих великих ударах. Один літак може нести 8 ракет, ну, приблизно, Ту-95. Але зазвичай вони несуть менше, тому що це, ну, беруть половину. Але беруть більшу кількість літаків. І от, власне, що ми спостерігали, що за статистикою навіть, якщо брати, то приблизно калібрів десь так, 1/4 калібрів, а 3/4 – це ракети повітряного базування. Далі при масованих ударах. Далі беруться ракети ще С-300, можливо, балістичні ракети, які ворог використовує. Відповідно до того, скільки вони застосують носіїв і скільки їм ракет буде
як то кажуть, не шкода викинути, тому що вони, власне, викинули, ви бачите, яку величезну кількість, стратегічний запас по нашій енергетичній інфраструктурі, не досягли бажаного результату і зараз вже беруть, дістають старі радянські проекти ракет, таких як Х-50, які хочуть там відновлювати, можливо, це здешевить виробництво, можливо, просто є певний матеріал, з якого вони будуть їх виготовляти. Пане Юрію, росіяни розганяють інформацію про те, що Україна почала застосовувати ізраїльські безпілотники камікадзе Херау-400. Що кажуть про це у Збройних силах України? Ну, про це мені невідомо, і думаю, що це ми не будемо коментувати, тому що це чутлива тема. Якщо стали застосовувати, якщо нам допомагають такими гарними безпілотниками, про які ви сказали, та іншими, то це гарні новини. Тому що безпілотні авіації, безпілотні ударні комплекси, сучасні, високоточні, далекобійні – це саме те, що буде щодня змінюватися у ході бойових дій. Це за цим майбутнє. Спасибі вам, дякуємо за ваші коментарі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.